навіть втративши ті чи інші команди по певним причинам, чемпіонат не став менш цікавим. Ми пересвідчилися на ажіотажі до фінальної гри. Ми побачили, що у нас є бойові команди. Наш суперник по фіналу Team Skuf досить серйозна команда, амбіційна команда. Завжди в кожному матчі вона показує гарну гру і має високі перспективи. І в минулому чемпіонаті цей суперник, ми з ним зустрічалися в півфіналі, не давав нам легкої гри і іншим суперникам на протязі цього чемпіонату. Те, що в чемпіонаті приймала участь казахська команда, це додало інтриги в чемпіонат, це додало цікавості чемпіонату. Я впевнений в тому, що, можливо, цей досвід відкритого чемпіонату України, його потрібно продовжувати. І хотілося б, щоб ми надалі бачили щонайменше Астану в нашому чемпіонаті, але, можливо, інші команди. Чемпіонат починався з командами, наприклад, «Динамо», яка знялася по невизначеним для нас причинам з чемпіонату. Але ми в кожному матчі і з самого початку практично чемпіонату ми знаходилися на першому місці з будь-яким з основних наших конкурентів. І ми готові були, незважаючи ні на що, йти до чемпіонської мети.